7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Чергове загострення на сході країни. Один військовий загинув, п'ятьох поранено. Російські окупанти поновили артилерійські обстріли, зокрема по Зайцевому, поблизу Горлівки. Під мінометним вогнем Піски в районі Донецька. Зросла активність ворога на Луганщині та на півдні Донеччини. Найманці били по позиціях військових із бронетехніки та гранатометів. Загалом за добу 52 обстріли. Антитерористичні навчання від сьогодні розпочинаються в Одеській області. Триватимуть вони до кінця тижня в Затоці, Сергіївці, Шабо, Прибережному, Біленькому і на прилеглих до них територіях. В СБУ закликали місцевих жителів зберігати спокій та бути обережними із підозрілими предметами. Замах на умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. За цими статтями судитимуть зловмисника, який минулої ночі підірвав гранату в одному з парків Києва. Там двоє постраждалих. Свідки кажуть, вибух прогримів під час бійки між п'яними чоловіками. Як усе було, розкажуть мої колеги. Цією доріжкою Ярослав з друзями повертався з тренування. Почувши вибух, відразу викликав поліцію. Компанія сиділа, одного чоловіка як тримав, він просто знімав курточку, напевно, готувався до драки. І після того, отут того проходив, ну, їм на зустріч йшов один чоловік, той, що тримав гранату. Він просто підійшов, там в них щось, була якась сутичка. У результаті вибуху двоє постраждалих. Той, який кинув гранату, і Євген. Він не був знайомий з компанією, просто проходив повз і дістав осколкові поранення. Нігта, одна з живота і маленькі, ті, що посікли головну клітину. Той хлопець, що кидав гранату, його везли зі мною на декілька хвилин пізніше. Проте він від гранати там не дуже пасажир, в нього лише один осколок був у нозі. Він просто був побитий. Євгенові зробили операцію, і зараз його життю нічого не загрожує. Ці пошкодження мають характер практично поверхневий, тобто йде мова про пошкодження м'яких тканин, і орієнтовні терміни лікування близько 7 днів. Зловмисника, який кинув гранату, затримала поліція. За її даними, чоловіка вже судили у справі про незаконний обіг наркотиків. Затримана особа, яка кинула гранату, ним виявився мешканець міста Чернігова. В місті Києві перебуває на заробітках, мешкає у гаражі. Наразі затриманий перебуває в лікарні під охороною. За словами активістів, які приїхали на місце вибуху, чоловік не зізнався, звідки у нього граната. Розповів, що служив в АТО, але в поліції цю інформацію спростували. Зловмисник стверджує, що гранату підірвав випадково. Він каже, що не мав прямого наміру взривати гранату. Він її хотів використати просто як засіб психологічного захисту. Тобто він витягнув її, думав, що всі побачать гранату і розбігуться. В нього хтось її вибив, і це спричинило вибух. Вказану подію ми кваліфікуємо як замах на намисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Тепер затриманому загрожує до 15 років за ґратами. Даніїл Снісар, Євгенія Коваленко, Андрій Ярковий. Новини телеканал Інтер. У столиці викрили шахраїв, які під виглядом колекторів вимагали гроші у громадян. Зловмисники отримали доступ до банківських баз даних і шантажували боржників. Погрожували знищенням майна, викраденням родичів і навіть убивством. Таким чином змушували постраждалих переказувати гроші на свої рахунки. Під час обшуків співробітники СБУ вилучили банківські картки, а також холодну та вогнепальну зброю. У Києві зловили лікарів, які продавали інвалідність за гроші. Це один із керівників медкомісії Департаменту охорони здоров'я КМДА та його спільник, лікар-ортопед. Вони вимагали від пацієнта 2,5 тисячі доларів за призначення другої групи інвалідності до віку. Хабарників затримали в робочих кабінетах під час отримання грошей. Їм уже оголосили про підозру. На хабарів 200 тисяч гривень погорів працівник Державної виконавчої служби у Волинській області. Гроші посадовець вимагав від керівника місцевого фермерського підприємства. Хабарника затримали на робочому місці. Під час одержання суми правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Рейди проти пияцтва за кермом започаткували громадські активісти у Києві. Ініціативу підхопили в 6 містах України. Кожного нічного чергування виявляють близько 30 порушників. До одного з таких рейдів долучилася і Магда Кривов'яз. Кожен сьомий чоловік в ДТП погибає по вині п'яного водія. Аби запобігти такій сумній статистиці, об 11 вечора активісти збираються на одній з площ столиці. Майже 40 людей цілу ніч відстежуватимуть нетверезих водіїв. Їхнє завдання – виявити порушника та передати інформацію до поліції. Але спершу – інструктаж.
гонка за одним на підпитку, якщо це буде призведе до більш тяжких наслідків, воно цього не треба. Тут майже в кожного своя історія, пов'язана з п'яними за кермом. Започаткував ці рейди Олексій. Через водія на підпитку він втратив друга. Остановился на обочине, чтобы поговорить по телефону. И ребята, которые ехали в алкогольном опьянении с ночного клуба, на большой скорости въехали в его сторону. Активисты вирушають у рейд. У кожному екіпажі водій та штурман. Обязанности штурмана ходят это вести 130-го. 130-й это водитель пьяный. Как раз почему именно 130-й, это статья 130-я. Сообщать полиции, где мы едем. Какая машина, номера машины. Кому-то это может сохранить жизнь, оно стоит того, чтобы не поспать ночь. Кожен екіпаж займає свою позицію. Основні точки, популярні клуби та ресторани. Кілька годин хлопці вичікують. Можна определить по походке, по манере того, как человек садится в машину, как человек выпарковывается, как начинается движение. Після третьої ночі починається найцікавіше. Сядуйте, ще, стоп. 2-0. Водителя мы видели под ночным клубом, мы видели, что он находится в сильном алкогольном опьянении, что он ходил по парковке, и потом внезапно он сел за руль, начал двигаться. Скорость была по Харьковскому шоссе приблизительно 240 км в час, мы сообщили сотрудникам полиции. Он задулся в драгер, показал 2,08, что в 10 раз превышает допустимую норму. Свою вину он признал, що вживав алкогольні напої. Санкція даної статті передбачає, статті саме 130 КУПАП, передбачає штраф в розмірі 10 200 гривень і позбавлення права керування на один рік. Ця ніч, кажуть активісти, минула більш-менш спокійно. З їхньою допомогою поліція затримала 4 порушників. Загалом же за ніч правоохоронці склали майже 30 протоколів. Спільні рейди активісти проводять щотижня і радіють, коли ніч минає без затримань. Адже це означає, що їхня робота не даремна. І свідомих водіїв стає більше. Марта Кривяз, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Розкрити дані про розробку нервово-паралітичної речовини «Новічок» вимагають від Росії країни Великої Сімки. Про це йдеться в спільній заяві міністрів закордонних справ G7. За їхніми словами, Росія повинна повністю відкрити неоприлюднену програму «Новічка» для організації заборони хімічної зброї. І експерти раніше підтвердили висновки Великої Британії щодо хімречовини. Країни G7 також згодні з Лондоном, що саме Росія відповідальна за отруєння екс-шпигуна Сергія Скрипаля та його доньки. Причина пожежі в Кемерові – коротке замикання через протікання даху. Там почав танути сніг, і вода потрапила на електродроти. Такі попередні висновки експертів. Першим загорівся пластиковий плафон над дитячим басейном із поролоновими кубиками, а коли пластик почав капати на кубики, зайнялися й вони. Нагадаю, пожежа у Кемеровському торговельному центрі «Зимова вишня» спалахнула 25 березня. Загинули 64 людини, серед них 41 дитина. 46 людей постраждали у вчорашніх сутичках у Єревані. Усі вони госпіталізовані. Протести охопили вірменську столицю через наміри екс-президента країни Сержа Саргсяна обійняти посаду прем'єр-міністра. Протестувальники блокували дороги та намагалися штурмувати будівлю парламенту. Поліція застосувала сльозогінний газ і шумові гранати. Саргсян залишив пост президента минулого тижня і висунув власну кандидатуру на посаду прем'єра. Вірменія нещодавно перейшла від президентської форми правління до парламентської, і відтак влада може знову опинитися в його руках. Перший український вертоліт здійнявся в небо у Запоріжжі. Гелікоптер МСБ-2 «Надія» – це модернізована версія Мі-2. Розробники кажуть, що до цієї події вони йшли 10 років. Під Запоріжжям обладнали спеціальний полігон для випробування авіатехніки. Там новий гвинтокрил тестуватимуть упродовж року. На 71-му Каннському фестивалі відбудеться прем'єра спільного проєкту України, Франції та Ісландії – кінострічки «Жінка і війна» режисера Бенедикта Ерлінгсона. Про це повідомляє прес-служба Державного агентства України з питань кіно. У фільмі порушують проблему деградації довкілля. Головна героїня стрічки – жінка, яка вирішила взяти на себе місію із захисту природи і збереження височин Ісландії. Фестиваль у французьких Каннах розпочнеться 8 травня і триватиме до 19-го.
Гусак-терорист з'явився в американському містечку Дебарі, штат Флорида. Агресивний птах щипає перехожих за ноги, чіпляється до людей на автобусних зупинках та рве сітки на вікнах. Містяни припускають, така поведінка може бути спричинена психологічною травмою. Нещодавно гусака помер пернатий друг, і відтоді він сам не свій. На цю годину все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі. We'll be right back.